весілля рушнику, бо нам так віри, віри в Бога треба. Святий джерел для доброго життя, бо нам так віри, віри в Бога треба. Святий джерел для доброго життя. Нехай сія цей звичай наш народний, гостям бажати віку і добра. Звенить у душах наших дух соборний і кличе сіяти святі слова. Звенить у душах наших дух соборний і кличе сіяти святі слова. Високопреосвященніший владико, ми раді вітати вас у нашім славнім Сновидським краю, де люди справді душами багаті і прагнуть жити з Богом у раю. Сьогодні ви, апостол і намісник Бога Христа, приїхали до нас, священного Євангелія вісник, котре рятує всіх нас повсякчас. Зібрались тут дорослі, діти, щоб щиро привітати і зустріти. Прийшли сюди з душевного веління, щоб попрохать у вас благословіння. Гарний коровай, гарні чарівні парафіянки і привітання, гарні слова. І пісня прекрасна, чудово, чудово, рідкість такого, такої зустрічі. То можу бути в Сновиці. Певне, на не тільки Львівській області, на всю Україну.